Не підписав декларацію сімейним лікарем, не отримаєш медичні послуги. Інтернет-видання «Медпросвіта» поширило інформацію про те, що з 2020 року безкоштовну медичну допомогу отримують пацієнти лише за наявності укладеної угоди із сімейним лікарем. Чув таку інформацію. Ну, стосовно, щоб зовсім не отримувати, я так розумію, що це якісь будуть платні основи. Да. Я такого слышала. Ну, як би є час далі до середини літа. Заключить угоду. Как бы, такую информацию слышала только по телевизору. В январе где-то, 21 числа, ну уже по надобности так, захворели-то и пошли заключать, чтобы помог. По-любому мать дитине допомог. Я так думаю. Чув, але не говорили, хто не заключив, то врачи не будуть приймати. Такого не було. Чи справді передбачає система «гроші йдуть за пацієнтом» безкоштовне медобслуговування лише за наявності підписаної декларації, оскільки сімейні лікарі отримуватимуть гроші тільки за пацієнтів, які їх обрали, адресує питання безпосереднім учасникам медреформи первинної ланки. Первинна медична допомога буде надаватися всім, як тим, які уклали угоду з сімейним лікарем, так і ті, які не уклали угоду з сімейним лікарем. До 1 липня 2019-го продовжила термін укладання угод із сімейними лікарями. Далі стартує другий етап реформування первинної ланки медицини. З липня місяця вже буде діагностика безкоштовна, котру пропонує другим кроком Міністерство охорони здоров'я відшкодовувати закладам другого рівня. Да, лабораторна діагностика, вузькі спеціалісти по направленню сімейного лікаря будуть безкоштовні, без сімейного лікаря вони будуть платні. Профілактичні огляди, якісь довідки, це вже є послуга, яку потребує, да, чи при влаштуванні на роботу і так далі. У цьому вже лікар може відмовити, бо не знає пацієнта, він не уклав угоду, це може відмовити. Але медичну допомогу надавати будуть безкоштовно лікарі завжди. 64% ужгородців, а це понад 71 тисяча із майже 114, обрали сімейних лікарів та заключили з ними декларації. Понад 2 тисячі пацієнтів співпрацюють із приватними клініками. Решта – 73 сімейними лікарями у 8 амбулаторіях міста. Наразі Ужгород серед лідерів у Закарпатті з кількості зареєстрованих декларацій в електронній системі eHealth. Процес укладання угод із початку запровадження реформи проходив хвилеподібно. Найбільша категорія – це дитяче населення, батьки дуже дбають за здоров'я своїх дітей, тому практично 100% уклали декларацію, вже вибрали лікаря для своєї дитини. Ну, а вже з молоддю важче, тому що вони рахують себе здоровими, вони не розуміють, що це є профілактика, і це все рівно ти маєш мати лікаря, котрому довіряєш, і обговорювати з ними проблеми і свій шлях просто в способі життя, так і в профілактиці. От з молоддю трошки гірше. Старші люди, от вони вже теж уклали декларацію. Із 1 квітня 2019-го отримати медпрепарати в рамках урядової програми «Доступні ліки». Ті, що відшкодовуються державою, зможуть тільки ті пацієнти, що заключили договір із сімейним лікарем. Така інформація теж останнім часом поширена у медіапросторі. Нічого такого. Я одержую по рецептам 3 лікарства безкоштовно. Чого? Я як льготник, мені не потрібно, я там вас заключити. Перегарними ліками користуюся, якщо можуть. Інформацію про те, що програма «Доступні ліки», що працює в Україні вже 2 роки, не буде обслуговувати пацієнтів без укладених угод із сімейними лікарями, спростували в Ужгородському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Всі пацієнти, яким призначено, які є хронічними хворими, і вони у нас є і ті, що уклали декларації, і ті, які не уклали декларації, у нас є реєстр цих хворих, як серцево-судинними захворюваннями, з діабетом і бронхіальною астмою, по принципу дільничому, якщо пацієнт не уклав декларацію, приходить і йому лікар виписує рецепт. Так, і ті, тим більше ті, з якими вже уклали декларацію пацієнти, тим виписуються постійно. Ніяких запобіжників, чи уклали декларацію, чи ні, для цих хронічних хворих нема. Варто додати, що з 1 квітня 2019-го НСЗУ вже напряму буде відшкодовувати аптекам за програмою «Доступні ліки». Окрім того, перелік препаратів буде розширений. А пацієнт, незалежно від того, де виданий рецепт, отримати ліки зможе у закладі будь-якого населеного пункту країни.